вечора, дорогі друзі, шановні гості, дорогі брати і сестри, всі ті, хто в цей прекрасний час весняний прийшли до нас у книгарні, хто там стоїть за листівками і хоче прийти до нас, то можете приходити. Якщо ви не до нас, то ми також вас раді бачити. Адже сьогодні презентація антології літературної студії «Сім Герц», яка має специфічну назву «Штиль», тобто читається вона по-різному, тобто розуміється вона по-різному, але в цей непростий для літератури авангардовий час це, власне, певний виклик, як, власне, і виклик для літератури української, літератури Тернопільщини, об'єднання молодих людей, які роблять зовсім не те, що роблять їхні старші наставники, я би так висловився. Так? Дуже чудово, що такий процес триває, він тривав завжди. Завжди були певні покоління, які помалу витісняли старших, тобто які також мали в собі мету і відвагу оголосити себе, тобто своїми текстами, так? Хто до нас, якщо це до нас, то також можна підсісти, тут у нас є вільне місце, гарні дівчата, гарні. І, власне, так сталося, і ви бачите, що зараз деякі учасники літературної студії запізнюються, але ми, в принципі, щасливі, що деякі з них все ж таки вчасно приходять на будь-які зібрання, тому давайте привітаємо Сашка Кустюка і Лесю Ясніцьку, інші, думаю, підійдуть. Але ці люди також заслуговують на оплески, і ми вас раді бачити. І дуже цікаво, насправді, що зараз Юрка Відяка поки що немає з нами, тобто вашого очільника студії. І давайте, от, власне, кожен поділиться своїм досвідом про те, як він потрапив до літературної студії «Сім Герц». Бачу, от, з молодого покоління. Здається, ми разом з Лесією поспілкуємося в сучасному студії, ми там тиждень. Все, власне, почалося, що я знайшов інтернет сторінку Юрка, бачив багато його постів з кіноти «Сім Герц». Мене це цікавило, я написав, почав з ним розмовляти тему української літератури. Він так сказав, що він сам займається літературною студією в Тернополі. Якось я довго трошки приховував, що я, власне, маю такий тиск на транспорт писання. Я не хотів це розкривати, але я йому показав свій текст, він каже, ти краще прийди з текстом у нашу студію, у нас дуже цікавий підхід до критики, про який ми розкажемо пізніше. І я спочатку не наважився, не знаю, мені здається, це був трохи такий серйозний крок, щоб показати комусь текст, який ти вважав лише тільки в собі, і тут винести їх на загалу, тим більше на критику. Ну, бо кожен, коли хто раніше не стикався з критикою, можливо, буде приймати це в особистий рахунок. Але коли ми прийшли, перше заняття, перше тобі засідання в студії трохи не співпало, ми всі пішли до Надії Леонідівни, це наша така подруга нашої студії. Ми весело посиділи, поговорили, попили чаю. Я там прочитав свій твір для ознайомлення, а потім вже на наступному засіданні я вже зачитав текст для всіх. У нас критика на студії раніше була по методу електричного стільця. Тобто тоді було там в центрі сідає автор, він читає свій твір, і твір проходить декілька кіл-критик. Перше коло критики завжди було літературознавче. Кожен визначав якісь літературні прийоми, визначав стиль, якому це написано, чи це має, чи витримує саме в цьому стилі наш твір, чи не витримує, що краще змінити, що не краще змінити, над чим треба працювати, на що треба звернути увагу. Наступне коло критики було читацьке, тому що кожен з нас, який виступає в ролі критика, такий виступає в ролі читача, і, можливо, не всі люди володіють таким, володіють критичним мисленням. Ми просто хотіли це сприйняти на прикладі звичайного читача, чи це читається, чи це приємно читати, чи автор не засильно заглибився в свій текст, чи він дає якусь свободу для читача визначати якісь власні події, якісь власні досвіди, які, можливо, відображуються в чиємусь творі. Трошки, кажу, перші рази було дуже важко звикати до критики, це трошки гостро, це трошки боляче. Але коли ти розумієш, що без критики немає літератури, то це не потрібно сприймати на особистий рахунок, а потрібно
ці, ці слова, які були сказані в студії, вони тільки для твого ж розвитку, ніж тільки для твого блага, це зовсім проста річ. Знаєш, що я так дивлюся, ти завжди, не знаю, ну, я там тебе ображу, тим мені здається, що ти більше такий інтровертний чоловік, та в літературній студії. Коли, коли тебе не попросять, ти слова не скажеш, але коли от тобі надати слово, то ти ще й маєш сказати не просто гарний виклад, а й розумні речі, як це ти говориш. І так, я дуже приємно здивований від того, типу, наскільки ти це все розумно і приємно розповідаєш. Лесь, ну, власне, як в тебе було? Давно мріє потрапити на якусь літературну студію, коли приїхала в Тернопіль на навчання, вже пішла педагогічні навчатися, то коли дізналася про студію, хотілося дуже піти. В перший же четвер я пішла, але вийшло так, що в перший четвер вересня ще не було студії. Вже я дізналася в Юри, з яким теж випадково познайомилася, що студія буде на наступний четвер. З радістю прийшла з своєю подругою, я дуже якось боялася все майже. Щоб не ставити позову, якщо вона буде ще так. Ну просто йдеш, нові люди, нові знайомства. А я дуже важко вбиваюся в колектив, мені треба багато часу, ти якось трошки боялася саме йти. Але було видно, що всі такі доволі цікаві, неординарні особистості і розказали те, що в них проходить метод електричного стільця. Треба було сідати посередині. І... Так і дійсно відбувалося? Ви сідали посередині, читали, а тоді кожен було собою? Так, ми сідали посередині. Всі інші учасники студії сиділи навколо і після того, як зачитував вірш, відразу передавали текст по колу і кожен в принципі, висловлював не тільки думку, як вже сказав Саша, там з літературного погляду, але як сам, наприклад, читач, він як читач знаходить там цей текст, і він судить по тому, чи цікаво він, чи не цікаво, чого вони розпочали. Це дуже важливо висловити, тому що там те саме по одному цінішський текст. Бо і друзі там скажуть, а гарно там. Бояться тебе якось образи, чи ще щось. А тут така конструктивна критика, щось хороше, щось трошки говорять про недоліки, і ти так близько розумієш, чого можна було додати, чого можна було забрати. Для мене ще це було дуже студія корисно те, що я приїхала з Вінниці, і в нас говорять таким суржиком. І коли я прийшла на студію, Юра наш модератор постійно мене переправляв, які там слова. То в мене дуже просто багато російських таких слів. І цим студія теж була для мене корисна, що можна було вивчити багато українських слів, як правильно їх вимовляти. Причому на студії, коли було проходило якесь коло критики, вони так практикували правду, що автор зазвичай не ми, і він не, якщо поки критик не дає, ну, не дає пряме запитання, бо не дає дозволу на відповідь, то ти не мав права не можу. Це вже в кінці, коли всі висловились, можна вже до кожного послухатися. Добре, буває такий момент, дійсно, коли ви порівняєте те, як час, коли ми були не в студії, і час, коли ви вже власне зборилися в тому процесі, так? Помічаєте інколи такі справу, що інколи ваші тексти стають схожими на тих, хто пише. Я знаю, що, наприклад, в попередніх студіях таке було, навіть що там один написав так, а потім інший, наприклад, майже якісь певні акценти звітну. Хто? Можливо, таке можливо в нашій студії, можливо, через спільне бачення чогось прекрасного або через захоплення якимись певними авторами, чи в українській літературі, чи в зарубіжній літературі. І, звичайно, ми не хочемо когось наслідувати, але от ти помітив це тобі сподобалося, а ти хочеш це більше розвити і по своєму по власному досвіду, по своєму баченні. Це завжди мотивує тебе до чогось нового. Я просто можу зараз зробити паузу та і привітати Катерину Лишовську, Юрія Вітяка і Надію Німець, що вони нарешті дійшли до книгарні є. Можете ще їм поаплодувати, так? Я не ремісую, насправді ні. Я все окей, тобто ми розібралися. Але тим якось розсідатися, ми ще поговоримо просто, бо мали якось трохи вийти з ситуації. І тоді під час читання повністю передам Юркові слово. Насправді це дуже класна практика, якщо ти запізнився, адже я в своїх підопічних можу випитати те, що вони при тобі не скажуть. І вони якраз тебе тут так завалили, сказали, що Юра у нас тут.
не дає нам дихати, не дає нам жити взагалі. Ох, хтось не справ, надіюся, що це будеш ти. І, ну, от, власне, так. Так що був цікавий досвід, поки тебе не було. Саша, в мене ще до тебе запитання. Якщо я знаю, ти вчишся в медичному, ти знаєш, там, наприклад, що Булгаков, Чехов і так далі, ну, багато письменників, які не мали філологічного фаху, себе добре проявили в літературі. Як ти вважаєш, що, ну, паралельно до тебе потім задаєш запитання, так само, як ти в педагогічному, на якому факультеті? Журналіст. Прекрасно, так. І от ваші погляди, от вам от ваше навчання на тому чи іншому факультеті, на тій чи іншій спеціальності, воно якось допомагає чи навпаки заважає? Мені здається, навчання у медичному і подальша праця в медицині завжди людей штовхує з тим, що тобі потрібно спілкуватися з людьми і дізнаватися не тільки про стан здоров'я, а й про до якій життєві ситуації сталися. Звичайно, дуже багато таке буває в літературі, коли хтось або пише про своє життя, або про життя інших, яке їх надихнуло, чи яке їх зацікавило, використовуючи якісь допомогу, знаючи прийому, старається це подати в якомусь набагато кращому вигляді. Ну, в принципі, якщо провести аналогію, то робота з людьми, дізнавання про їх, коли ти більше дізнаєшся про їхнє життя, про їхні долі, це не може тебе залишати осторонь, завжди ти стараєшся проводити своїм життям, якісь певні свої роздуми. Завжди це можна обговорити в сім'ї, це з друзями, чи я зробив я так, чи не зробив я так, але звичайно, це треба зробити в тому це більше. Наприклад, журналістський текст від поетичного. Тобі, наприклад, треба написати завтра репортаж? Журналістика, як навчать, має бути більш така суха, чітка, ніяких там прикметних метафор, а в поезії, так, навпаки, я люблю якісь такі почеркаві дивні метафори, щоб журналісти мають ніяк не були зв'язані. Ваша цікава зала, я намагаюся бути в журналістику вести. Що, я тільки скажу від, ну, я якимось чином до цієї книжки доречний, я скажу штуку від себе, поки передам слово Вікторі, і, власне, він займе моє місце щодо продовження нашого вечора. Скажу те, що насправді кожна літературне об'єднання, літературна організація, вона завжди відкриває для літератури чи то Тернопільщини, чи то України загалом нові імена. Дуже класно. Це таки певна така штука, тому що я ще пам'ятаю, коли за давніших часів нам розповідали, що, наприклад, стосовно художників, як художники вчаться. Художник – це не той, який прийде і зразу намалює щось своє. Спочатку художники вчать, як перемальовувати. В даному випадку студії корисні тим, що ти, попри те, що пишеш щось своє, вчишся деякої техніки і потім, оволодівши цією технікою, можна сказати так, письменницькою, навіть спочатку це не можна говорити, але ну, якщо вже так аж формально сказати, то ти, ну, володіючи різноманітними техніками, ти своє подаєш потім під іншим, як це кажуть, соусом, так, під іншим кетчупом і майонезом. Тому студії це взагалі завжди чудово, і можна провести паралель, що в Тернополі нас завжди, можливо, у нас немає там тернопільської школи, чи івано-франківського феномену, чи житомирської, чи київської школи. Але Тернопільщина завжди могла похвалитися от такими об'єднаннями, починаючи від Західного вітру і сьогодні закінчуючи літературною студією СІГЕС. Тому ця антологія, це, я так розумію, певний лише крок, а я думаю, що навіть надіюся, що товстіша і з ще більшим набором авторів вийде буквально там, не знаю, за рік-два, чи це буде ще один прорив попри цей в українській літературі. Юрку, надаю тобі слово. Ми, в принципі, читань не робили поки цей, тому вже, власне, про студію більше розкажеш ти, тому давайте привітаємо їх. Ну, насправді, якщо я запізнився, то це не так, це було задумано. І задумано те, що я сьогодні даю слово своїм студійцям, то заведено так вже в нашій студії, що постійно говорю все я, те, що думаю,
а потім вони не погоджуються з тим всім, і я от такий деспот, який не дає їм висловитись. От, я жартував, ну. От, насправді Юрко говорив про обсяг, про обсяжність антології, і зразу хотів сказати до слова, що мені б хотілося, щоб ця антологія вийшла таки товстішою вже і на цьому етапі. Але, на превеликий жаль, через певні обставини, через якісь фінансові чинники, скажімо, через критерії, ми обрали саме таку кількість авторів, хоча планувалося і залучити тих, які починали з нами з перших виступів, які вклали, бодай, найменшу лепту для розвитку нашої літературної студії, для того, щоб 7 Герц була такою студією, якою вона є сьогодні, щоб про неї говорили, скажімо, так, як говорять сьогодні, хоча це ще замало, можливо, і хочеться завжди більше робити і більше чути якісь коментарі, відгуки стосовно своєї роботи. Ну, скажу про стиль, наш стиль. Ну, насправді тут зовсім не випадково птахи, ви не подумайте, що це обрана така фото, тому що ми не мали іншої вкладинки. Ми як якісь пташки, які над цим морем, над затишчям літератури, скажімо, робимо свої перші розкрилля, летимо в літературні процеси. Поки що нам це вдається більш-менш добре, поки штиль у морі. Далі, можливо, нам буде складніше. Так, в принципі, буває, коли ти хочеш вийти на якийсь інший рівень. Я думаю, що багато учасників все-таки мають великий потенціал для того, аби на той рівень вийти. І це зараз сказано не без пихи, це я можу аргументувати, в принципі, свою думку стосовно кожного учасника, чому я так вважаю. І тим паче чули ми неодноразово вже думку від пана Сидержевського, голови спілки письменників України, який все-таки на повний голос говорить, що молодіжне покоління, ця нова генерація в літературі, вона є дуже потужною, її треба розвивати, що вона не гірша, ніж в інших країнах Європи. І, звісно, це приємно чути, і коли тебе хтось хвалить, значить ти наступного разу мусиш докласти якомога більше зусиль, аби підтвердити, що ці всі слова не даремні, сказано все неспроста, і що треба розвиватися якомога більше, аби не розчарувати цих людей. І літературний процес не те, що, скажімо, підтримувати його життєдіяльність, а робити його потужнішим з кожним днем, з кожним створом і з кожною новою книжкою, з кожним новим учасником, докладати максимально зусиль, аби цей учасник зміг відчути щось нове в собі, відчути того автора, літератора, який живе в багатьох, просто до нього треба добратися. Я вважаю, що ці якісь літературні задатки практично в кожній людині. Просто треба опуститися в шахту і видати на гора ті якісь свої особливості характеру, емоційних проявів, особливості мислення. І таким чином можна подати, презентувати самобутнього автора. От, ну, я не готував це минуле. Якщо у вас є якісь запитання, то я буду рада відповісти на них. Якщо ж не буде, то я ще щось продовжу розповідати власне про нашу. Звідки виникла взагалі ідея створити оце 7 Герц? Студію? Студію. Дякую. Ну, в мене давно була ідея створити своє угруповання. Я скажу те, що... Я можу поїхати. Ні, тихо. Залишайся. Залишайся тут, залишайся в літературі. Насправді, коли ще функціонувала літературна студія 87, то вже в той момент в мене були думки, і Юра не дасть мені збрехати, може підтвердити, створити свою іншу студію. І я вже навіть шукав людей, і це виглядало ніби я щось хочу, скажімо, щинити бунт стосовно цієї літературної студії, яка вже існує. Потім ці настрої виявилися дуже мінливими
прийшли, але, скажімо, якісь концепції, які сформувалися тоді, в мене залишилися. І Юрій Романович каже, щоб я не виводив нас від 87-ї від студії генеалогії, краще придумав. Ну, насправді, що саме учасники все-таки була адептами, симпатиками, новими учасниками, можна називати, як кому заманеться, літературної студії 87. Це учасники, які, не побоюся цього слова, не резонували з літературною студією 87. Тобто в них були свої ідеї, в цих молодих були якісь амбіції, але вони не до кінця знали, як їх сформувати, в них було інше бачення. Це непогано, це добре. І я не ображуся, коли навіть з нашої літературної студії хтось захоче сформувати нове угруповання. Таким чином, після розпаду 87 ми все-таки вирішили заснувати свою студію. Після кількагодинних мовлянь я все-таки погодився створити той проєкт, який мені давно хотілося. Насправді, в ході, коли починали працювати, коли приходили люди нові, коли цих людей було стільки, що важко було запам'ятовувати імена, тому що щоразу приходило 5-10 людей, і ти думаєш, боже, ось цей успіх наш, от наша літературна студія розвивається. А насправді ні, люди приходили, подивилися, пішли, приходили, подивилися, хтось залишився. Поставлю маленьку ремарку, дуже цікаво було послідковувати, коли, як до тебе ставилися старожили студії. Спершу ніхто не очікував, що, наприклад, я чи Леся, хтось залишиться в студії, буде відвідати надалі, але коли вони побачили, що в нас є бажання працювати, вони вже прийняли нас остаточно. Ми вже почали знайомитися поближче, ми почали відкриватися одне одному. Ну, Саша, думаю, підтвердити, що я критична, але я завжди підтримую людину, яка вперше прийшла до нашої літературної студії, щоб вона не відчувала такого максимального дискомфорту. Це вже до тих, хто з нами роками, там, чи просто впродовж довго проміжку часу, я можу сказати, бути набагато критичнішим і вимагати більшого, тому що це закономірно. Коли людина працює, вона має розвиватися постійно, а стояти півроку на одному місці – це те, що мені не до вподоби. От, не знаю, чи я вичерпну, дам відповідь на це. Добре. Будете читати? Ми будемо читати, звісно. Я думаю, почнемо з Надійна, тому що… А, два запитання. Я просто кажу, що читайте не те, що в книжці, а що, може, не дійшло, але мало би вийти. За якихось обставин не дійшло. Важливо. Ну, що книжечку можна прочитати. А що ж нове? Надін? Почнемо з того. От, коли прийшла Надіна, то мені подобалося її почитання. Мені досі подобається її подача тексту. І останнім часом я вимагаю від неї більшого. Я цього не приховую, але я не можу змусити людину писати. Да? Можливо, комусь потрібен просто більший час, щоб дійти до свого рядка чи дійти до нового тексту. Наліна, будь ласка. Що відчуваєш? Всім доброго вечора. Я почну читати дальніше. Страшно. Мені про себе сказати ніхто не сміє. Ігра молча. Безкінченний вік. Бо чоловік становиться глупіє, коли влюбляється в другого. І робкою дихає прямо в спину убить касання пальцями по коже. І ми з тобою, як мертві дельфіни, лежимо спиною на спинку і хрипимо. Глаза на мокрому місці від весілля всього, по второму кругу знову в омут ошибки б'ють под дих і столько сил, що даже ізвинення не помогло. І справить все, вернуть, забыть. Ну,
Не думать головой моя причина, я одни отсчитывала в прошлое по звездам. Вновь погружаюсь в ежедневную рутину, и бесы под ноги грехи украдко стелят. Душа готовит новый план побега. А знаешь, человек и впрямь когда влюбляется. Голосніше, якщо можна. Так. Чорним платком покрита сердечна мишця. Скорбі до тебе, а нас, о прошлом і будущем тоже, о неродившихся общих дітях, в стінах родила больниці. А знаєш, вони будуть так на тебе похожі. Я тривожу твой мир раз в неделю, 15 часов зажигаю свечу, помнишь? В прошлом году зажигали такие же в память погибших бойцов. Мы прошли две войны, пройти третью сама без смерти. От боли душевной себя чувствуешь мир изгоем, от слез даже голос кажется снова простуженный. Я всегда буду помнить тебя настоящим героем и любить как самого лучшего мужа. Мой маленький мальчик навеки закрыл глаза, укрытый двуцветным шелковым покрывалом. Кроватка не дома, кроватка возле креста. Скажи, командир, а что же с ребенком стало? Мой маленький мальчик в руки взял автомат. Пошел на войну защищать сестренку и маму. А я провожаю его, обещала ждать. Скажи, командир, ну разве я красно ждал? Мой маленький мальчик с портретом смотрит в глаза. Всегда улыбается. Он там всегда улыбается. Бою колыбельную на ночь ему в слезах. Скажи, командир, а люди назад возвращаются? Мой маленький мальчик навеки. Тихонечко спит в небесной своей кроватке. Уже не болит, уже не его. Скажи, а как там другие? Дякую, Надіні. І я думаю, що продовжуємо від того, що естафету, скажімо, естафету поетесі. І зараз послухаємо Лесю Ясніцьку. Леся з нами не від початку, але дуже добре влилася, здається, наш колектив. Леся, як тобі розказати? Так можеш казати? Вона вже за тебе все розказала. Так. Я вже казала, що це було для мене корисно не тільки тим, що я чула критику у своїх віршах, але й мову вчила. Хороший, хороший. Ну що казати, тому що мені дуже подобається, я хочу, щоб всі взяли. Як вони це? Так, я все так, можу сказати, я не вмію малювати, так живе. Це не я, коли малюю, що для мій, то я пальці. Це така ілюстрація моя маленька дівчинка. Моя маленька дівчинка в сучасному світу. Чи ж би вистачить тебе сил рятувати душевний смисл, повсякденний брук, бажаність на мірячих квіт, змінюючи щодня день
Лопинці год за год. Моя маленька дівчинка. Душа кольору п'янусти на зап'ястях кораблик у зіницях п'ятих років. Ти шукаєш по правди, наче хто ідеальність. Навіть хто вже на болоті ховається більше хвороби. Моя маленька дівчинка. Серце в розмір галактики. Не біжиш, бо за потягом, що сам від тебе тікає. Все буде добре. Життя потребує лише практики. І бережи себе, мило, бо більше таких немає. Один з моїх останніх віршів. Притулитись до тебе підбитим пораненим так. Цілувати дороги і доріжки на твоїх устах, божеволіти, збитись і знов цілувати до ста. Допоки ранок іще не настав, допоки ще пристрасті поки. Провалитись у тебе, немов підліт на весні, поміж твоїх рибин, залишити вчорашню тому. Ти мене обіймаєш, і я раблик, що вернувся додому, я магнітик без полюсів. Без плюсів, мінусів, не підвладна ніяким законам, і до чорта всілякі межі кордон. Вони ж лише в нас голові. Я кораблик. Пливу туди, куди ти мене повів. Я кораблик. Пливу по твоїй шаленій течії. Та чомусь, замість того, що в тебе натхне на плести, я влаштовую втечу. Віршик є такий про небо. Я щось коли йшла, це така цікава кумедна історія, я коли йшла з репетиторства, ходила на історію перед сном готуватися. І коли проходила біля стадіону, я поскользнулася зимою і впала. І коли я відкрила очі, я дивлюся, а я не знаю, це було таке шикарне небо, що я не знаю, це просто так. Не хотілося вставати, хотілося лежати там цілу ніч і просто дивитися. Просто я такого ще неймовірного неба ніколи не бачила. Це були мільйони зір, і як тільки я прийшла додому, то відразу ж в мене виникла ідея на писання вірша. Сьогоднішнє небо ти вкрай дивовижно чудове. Зорі всипали тіло, твоє вітрянки. Здається, я захворіла, і здається, ти захворіла, і я теж тобою хвора. Мабуть, у мене небесна є лихоманка. Колір сьогодні твій синій з молочною сумішю, зір так багато, що крутиться голова. Я до тебе туди, але тут бути мушую. Я б стала для тебе небесною мушлею, щоб у себе ковтати дива. Творити дива. В сьогоднішнє небо ти всміхаєшся по-особливому. І мої зіниці – це дві нові галактики. Я хочу піднятися до тебе з вороті мисливими. Тож знаю, що це найбожевольніша тактика. Та сьогодні небо, ти вкрай дивовижно чудово. І нема перешкод, коли так близька лихоманка. Здається, ти захворіла, і я теж тобою хвора. Тож цієї ночі я буду твоєю. Ці помилки зазнавалися, автори беруть на свою відповідальність. От, ну, ми проаналізували другий текст цієї п'ятниці. І мені здається, ну, мені подобається те, що Леся зберігає десь собі таке мале диво і дівоче диво. Я не знаю, як його правильно охарактеризувати, тому що вона має різні прояви. І в цьому є певна її особливість, така собі мрійниця Леся, ніжна, та, але яка, якщо її допекти, то може сказати, хто така Леся. Ну, таке в нас, ми всі такі здебільшого неоднозначні і з характером в літературній студії, тому в нас дискусії не тільки літературні бувають, а й позалітературні. От, але це приємно, що ми знаходимо завжди спільну мову і
намагаємося дослухатися до думки не одного. Якщо я після виступу щось не те зроблю, то вони теж мені кажуть, і вони якраз чекають, що я щось не те зроблю, щоб потім відігратися. От, Саша у нас пише, ну не знаю, що зараз, у нас Саша пише, Верлібри. Хоча перейшов на Верлібри. Тут з нього була поезія в прозі, проза в поезії. Тут Саша вирішив піти за тенденціями. Ну, я буду старатися прочитати. Мені, чесно кажучи, це не дуже імпонує. Тільки тому, що коли він пише поезію в прозі, він все-таки вирізняється, помітно вирізняється з поміж інших. Коли він пише Верлібри, він стає таким, як тисячі молодих і немолодих авторів українських і неукраїнських. Все-таки поезія в прозі – це значно унікальніший жанр. Молимось на східне сонце. Хоч і церкви будують на захід, наш храм по компасу протилежно. Скажете нічого святого, де нас навпаки, святість відокремлені. Два грішники постали перед вівтарем, для них окремо чаша. Вино приймають, але прозбути ребро цінувати не дозволено. Ми розбиті. Ми розбиті, як плоти після послідовного гніву. Ми обіцяли не бути разом. Ми долої були обрані. Обрані для клейма. Тавром ми городили, шудрами нарікали, гнали камінням у слід. Набрякли коліна. Розщухрені лікті, зяючі рани, кривава роса на шкірі, життя убіга. Ми пережили. Карма беззубим ротом нас пошматала, поживала і випнула. Загірки. Полино проростали віги. А в терпкий аїр замість волосся пальці заплітали при обійму. Оцтовими слізьми втирали замучені пальці. Трахеї виносили ацетон на поверхню, а губи цілували холодне залізо. Ми стали самими собою. Обіймемось в молитві. Наше західне сонце обоцтався.